А про що я хочу сьогодні разом порозмовляти? Щоб ми сьогодні заглибились в одне питання і сподіваюся, що це буде якимось там і думками і для вас, і кудись поведе кожного з нас? Ну, я вважаю, що це важлива тема. Знаєте, ну дивно було б, якщо прийшов проповідник, там став на сцену і сказав, я сьогодні буду говорити, ну, взагалі, про дурні речі, неважливі речі. Кому не цікаво, там вставайте, виходьте вже, можете зараз. Ну, всі виходять, всі проповідники, мабуть, і вони говорять, це важливе питання. Воно просто потрібно. І, ну, я думаю, що важливе питання. І я, в принципі, так і назвав, це, назвав його. Єдність це важливо. Єдність це важливо. Ви знаєте, питання єдності, воно взагалі е, досить ключове питання. Наскільки ми маємо єдність, наскільки ми маємо цю спільність, наскільки ми можемо е, бути разом і робити те, що потрібно робити, від того буде залежить продовження і якийсь ефект, який буде далі в будь-якому напрямку. Це в сім'ї, в родині, в служінні, в роботі немає значення, в якому напрямку, якщо ми маємо єдність, ми будемо мати більше, набагато більше результатів, ніж коли у нас єдності нема. І єдність це біблійний принцип. І ви знаєте, що е, демонічний принцип це розділення, розділити. Розділити, і потім можна порвати і можна зруйнувати життя. Ви, мабуть, всі бачили якісь ролики в інтернеті, там коли там якесь стадо біжить. І остання там якась тваринка, вона відривається від стада, за неї гоняться там та волки, чи там ще хтось хижаки, якісь. І коли хтось відбився від стада, вони нападають і зжирають його, тому що він залишився один. Він відбився, відбився від стада. І тому коли в цій єдності, навпаки, ми бачимо в природі, коли якісь хижаки нападають. На, на стада тих тваринок, які самі по собі можуть бути беззахисними. Але коли вони разом, вони відганяють і левів, і вовків вони відганяють, і вони нічого не можуть зробити, тому що вони разом, тому що вони в єдності. Ви знаєте, єдність це Божий принцип, біблійний принцип. І нам це дуже потрібно. Нам потрібно, щоб ми на цьому могли будувати, будувати те, що Господь хоче, щоб було збудовано сюд, на, на, на цій землі в нашому житті особисто. Знаєте, що один віл, тварина така, віл, он же як ще можна назвати його У російською вол, да? так і буде. Віл. Добре, бик. Один віл, він може тягнути, ну, припустимо, одну тонну, да? він буде тягнути одну тонну вантажу. І він це може перетягувати, це те, що він спроможний. Але якщо взяти ярмо і двох волів їх а, разом поставити під ярмо, то вони зможуть тягнути 5 тонн. Вони не 2 тонни зможуть тягнути. Вони зможуть тягнути набагато більше. Тому що єдність, вона дає таке благословіння і спроможність робити набагато більше, ніж поодинці. Це насправді стає благословінням для життя, коли ми маємо цю єдність. Я хочу почати, мабуть, ну, такої такої історії, притчі, не знаю, як, як хочете, сприймаєте. Така ситуація. В одному зоопарку Дякую. Дякую. А в одному зоопарку в ньому зробили таку інсталяцію. Поставили клітку, і в цій клітці в ній посадили лева і маленьке біле ягнятко. І написали такий великий білборд, гідність і співіснування в природі. І запросили людей. Щоб люди приходили, і вони дивились на цю інсталяцію. І от люди приходять перший день, другий день, третій, і дивляться, сидить Лев і Білий Ягнятко. Лев і білий ягнятко. І люди з питанням вони уходять звідти з цього зоопарку, і в них питання: ну що взагалі відбувається? Ну, як таке можливо взагалі? Ну як можливо, щоб Лев і Ягнятко сиділи в одній кліці? І один чоловік він не витримав, і він на наступний день приходить до керівництва зоопарку і говорить: послухайте. Мені потрібна відповідь. Ну, скажіть, ну як таке може бути? Ну, це ж нереально. Ну як таке може бути, що Лев і Ягнятко? Він говорить, послухайте, ну ви впевнені, що вам відповідь взагалі потрібна оця? Він говорить, так, от мені. Ну, ви нікому не, ви не будете розповідати. Вони він говорить, ні, все, могила, нікому взагалі я не розповів. Мені говорить, мені потрібна ця відповідь. Ну як лев і Ягнятко в одній клетині. І йому говорять, послухайте, послухайте. У цього лева. Кожного ранку нове ягнятко. Ви знаєте, в чому в чому суть цієї історії? а Лев має левічу природу, і він з нею нічого не може поробити. І тому він зжирає цього ягнятка кожного дня, і йому кожного дня дають нове ягнятко. Тому що він нічого не може з собою поробити. Питання в тому, що ми. З Божою допомогою ми можемо щось робити з тою природою, яка в нас є. Бог дав нам таке благословення, і ми можемо будувати єдність. Ми можемо докладати зусиль для того, щоб ця єдність стала благословенням для нас і для тих, хто нас оточує. Я хочу сьогодні говорити про єдність в трьох напрямках. Я почну з єдності в сім'ї, єдності в родині. Я вважаю, що це одна з таких важливіших речей, бо життя починається в родині. Життя продовжується в родині. Життя нове нове життя, яке потім покоління, вони теж починаються. Родина, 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 родина. Суспільство, церква вона складається з родин. І це благословіння, коли родини вони такі, як Богом, вони замислені. А ви знаєте, наша наша сім'я, от моєю дружиною, вона починалась там в наприкінці 90-х років. От у нас буде скоро. В цьому році 25 років подружнього життя. От у нас буде срібна а 99 році. Так, буде срібна, срібна весільна у нас. І е, тоді в декілька за декількі, де, деякий час до цього, е, моя дружина була студенткою біблійної школи. Я був вчителем біблійної школи. Я два роки навчав її в біблійній школі. І потім, наприкінці біблійні школи, я зробив їй пропозицію, від якої вона відмовитись не могла. <реш> так. так, я два роки вчив, я робив з неї людину. І, пот... <реш> І потім... потім я розумів, що от все добре, можна вже брати, цю, цю, жінку, цю дівчину можна брати вже її заміж. І от ми, ми вже вирішуємо, що ми хочемо створити сім'ю. І е, я зробив пропозицію, все, ми заплануємо. І ми хотіли, щоб нам вінчали директори нашої біблійної школи, в якій ми навчалися. А вони були україн, е, українцями, які жили в Америці, тобто американцями українського походження. І ми їм телефонуємо, бо в цей час вони знаходяться в Америці і говоримо, а ви можете прилетіти нас обвінчати. Вони говорять: так, так, ми будемо раді, ми можемо, але тільки на певну дату. От на цю дату. Ми говоримо, добре, тоді ми плануємо, що наше вінчання воно буде на цю дату. Ми, ми йдемо в ЗАГС, а в ЗАГСі нам говорять, послухайте, а от є тільки оці дати, все зайнято. І можна тільки от таку дату в ЗАГСі вибрати. І ця дата за певний термін до нашого вінчання. Ми говоримо, ну що робити, виходу нема, добре на цю дату. І ми приходимо всю дату в ЗАГС разом з моєю майбутньою дружиною. Ми розписуємося, нам ставлять штамп в паспорті, ми потискаємо один одному руки і роз'їжджаємось по своїм справах. Коли люди вони дізнаються про наші знайомі чи люди в церкві, вони дізнаються, що відбулось, вони говорять: а що відбулося? Ви ж вже сім'я, у вас все нормально, ви ж сім'я вже. А ще один нюанс: коли дружина була студенткою біблійної школи, вона жила в гуртожитку біблійної школи. А коли вона закінчила, так як вона з Кременчуга, їй жити було нема де. І ми зняли для неї квартиру, щоб вона жила в квартирі, де ми потім планували вже жити разом з сім'єю. І от вона живе в цій квартирі, і мені говорять, послухай, так приїжджай до неї. Це ж твоя дружина. Чого ви окремо живете? Це ж дружина твоя, все все нормально. Ви знаєте, я завис на якийсь час, а потім говорю: послухайте, ні, це ще не, не моя дружина. І люди говорять, ну штамп в паспорті є? Я говорю, так, штамп в паспорті є. Тобто ви в ЗАГСі були, все нормально. Я говорю, так, в ЗАГСі були і все нормально. Я говорю, так все, ви вже сім'я, переїжджай до неї. Я говорю, ви знаєте, в моєму розумінні є чогось, чого не спроможний зробити. А, я зразу хочу обмовитись. А, якщо ви прийшли до церкви і ви прийшли вже, коли ви були родиною, і у вас була тільки штаб в паспорті, і потім не було ні вже ніяких вінчань, молив там, нічого не було, нормально. Питання не в тому, що обов'язково повинно бути тільки так, і по-іншому бути не може. Ви вже були родиною, ви прийшли вже родиною до, до церкви. Але в моєму розумінні, так, ви чуєте, так? я обмовку роблю: в моєму розумінні було, що по-іншому бути не може, повинно щось статись. Бо тому що один звір з Біблії, він мене дуже сильно зачепив. І я думав, що щось повинно відбутись, тому що Бог так говорить. Я вам прочитаю. Це Євангелія від Матвія, Євангелія від Матвія, 19 розділ, починаючи з 5-го вірша. І сказав: А тому нехай залишить чоловік батька і матір, і приліпиться до дружини своєї, і будуть обидва однією плоттю. Ви знаєте, я зараз будемо далі читати. В мене питання виникло, і я подумав, а як я з моєю дружиною можу стати однією плоттю? Що повинно відбутись? Ми як станемо там? Змієм Гориничем з одним тілом. У нас буде дві голови, буде одна плоть. Що повинно відбутись? От як? От як така, як така річ може відбутись? І ви знаєте, я, я зрозумів, що, до речі, ви знаєте, що плоть і тіло це різні речі. Ну, да. Да? Да? Да. Тому що е, люди, які... Бачать це по-інакшому, наприклад, ну от католіки, коли вони сприймають, що плоть і тіло це одне і те ж. Наприклад, в Римі там є такі ступені Петра до храму, які піднімаються. І у них там для того, щоб спокутувати гріхи, вони приходять туди по ступеням Петра, на колінах там повзуть навіть язиком по цим ступенях, тому що язик грішний, і треба якось щось робити для того, щоб ці гріхи спокутувати. Ну, спакутувати. Жахливі різні речі роблять, тому що розуміння є, що плоть і тіло це одне і те ж. Але Біблія говорить зовсім про інші речі. І вона, вона говорить там, що ми станемо однією то тобто однією сутністю. Однією сутністю. Ми були дві сутності до того Христі, і ми станемо однією сутністю. У кожного залишиться своя особистість. Питання не в тому, що особистість після цього зникає. Але Бог поєднує нас якимось чином, це повинно відбутись. І я розумів, в ЗАГСі цього не відбувається. От в моєму розумінні було, що в ЗАГСі цього не відбувається. Воно повинно бути якось по-іншому. І я чекав якоїсь духовної дії, я чекав якоїсь молитви, що над нами щось буде звершено, і Бог якимось чином, Він поєднає нас, і ми станемо одним силом. Далі дивіться, що там говориться. Отже, що Бог поєднав, того людина нехай не розлучає. Послухайте. Бог поєднав. Ви знаєте, я колись я не помічав цього взагалі. І коли я це побачив, це теж змінило певні мої розуміння. Я зрозумів, що Бог поєднує. Не просто е, я побачив дівчину, вона мені сподобалась, і я подумав, вона найкраща в світі, краще не буває там, а вона побачила мене, і ми так от просто е, полюбили один одного, і ми вирішили, що от ми поєднаємось. Я зрозумів. Що щось повинно ще відбутись. Що Бог єднає. Не просто ми поєднались, не просто ми в ліжку лягли Дітей нема, так? Да? Слава Богу. А що робить щось Бог? Амінь. Що Бог поєднує, це його надприродня якась дія, коли, коли він із двох робить одне. І я чекав цього, і я сказав: ні, ні-ні ні, ми не будемо жити разом. І вона живе собі там, в тій квартирі окремо до моменту, поки щось не відбудеться в нашому житті. Я чекав цієї молитви, я чекав цього благословіння, я чекав моєї посвяти, коли я зроблю свою частину для того, щоб Бог він поєднав нас. Ви знаєте, є надприродні речі, нам потрібно буде пройти життя разом. Ті, хто пройшли вже життя якесь в сім'ї, ви розумієте, да? що чоловік і жінка це дуже різні істоти. Душе рісті Боже мій. Ми стикаємось в житті з тим, що е, жінка вона не може зрозуміти чоловіка в певних речах ніколи. Ви знаєте? Ніколи! Жінка не зможе зрозуміти чоловіка. Чоловік не зможе в певних речах ніколи зрозуміти жінку. Ніколи. Є певні речі, ну не зможе просто. Певні речі треба просто прийняти апріорі. Так? Вона так думає. Вона так бажає. Вона така просто. От вона така. А я інший. Ну вона така і вона нормальна. Так, я ж не говорю, що вона ненормальна. Ні. Просто вона така. А я інший. Я да. То, да. То, да, то, да. То, да. До речі, не канонічні. Анекдоти можна в церкві? Да? Неканонічні канонічні причі. Да, один а, віруючий хлопець так догодив Богу. А, і він в цей час ходить по берегу моря, і Господь до нього звертається. Він в молитві, там, до Бога, Бог до нього звертається. Говорить, Синок, ти так догодив мені. Ну, скажи мені, от чого ти хочеш, я виконую твоє бажання. Той замислився, говорить, Господь, от є в мене одне бажання. От я не розумію, от чому. А, моя дружина в цій ситуації вона плаче, а в цій сміється. От чому в цій ситуації вона таке обличчя робить? А чому вона от таке рішення приймає? Я не можу зрозуміти. Господь, дай мені зробити так, щоб я розумів жінку. Наступила ти ж тише з іншого боку. <реш> <реш> До речі, я вам почав притчу розказувати не спочатку. Спочатку, а да, отмативаємо назад. він Бог до нього звертається. Бог до нього звертається говорить, що ти хочеш, а він йому говорить: слухай, Господь, у мене є а, хвороба. Я не можу літати літаком, бо мені страшно, в мене певні фобії відбуваються. Окрім того, в мене є а, а, морська, морська хвороба. Коли я пливу, пливу на кораблі, мені дуже погано. А я хотів би поїхати на Гаваї. Господь, збудуй! от такий величезний міст на Гаваї, я сяду на свою машину, я поїду, щоб я з'їздив на Гаваї. Бог замислився, говорить: слухай, ну в тебе недуховне таке недуховне бажання. Скільки бетону, заліза, асфальту, скільки всього потрібно, може, в тебе є така, якесь духовне бажання? Той тобто замислився, і от він йому відповідає: «А От я, жінка, чого не плаче, чого не сміється, хотів би там розуміти. Бог замислився, і потім говорить, синок. Тобі дорогу на Гаваї в два чи чотири ряди. Тому що там Ну це жарти, ми можемо сміятись з цього приводу. Ну насправді це життя. Життя як воно є. Насправді і певні речі, їх треба просто прийняти, зрозуміти, покласти їх на серце і все і любити. Да? Коли я не розумію, мені просто потрібно любити, мені просто потрібно приймати. Да? І це так важливо. Да? Я думаю, що треба вам сісти разом там поруч, да? Да, щоб коментарі були там, не через якісь то відстання поближе. І це, це дуже важливо. Ви знаєте, на, на певному етапі нашого подружнього життя я намагався змінити мою дружину. Я докладав до того зусиль. Амінь. Да. Да. Ще в біблійній школі я зрозумів, що в біблійній школі я зробив не все. І я подумав, що треба доробити. Бо коли ми почали жити разом, я побачив там певні речі і думаю, дороблю. І я почав докладати зусиль, щоб зробити. Досконалу дружину. І от певний час він проходить. Одного разу я на одній конференції, християнській конференції служінні де проповідують. І в мене почали приходити думки. Я думаю, запишу і потім поділюсь десь в церкві, поділюсь цими речами. Я почав записувати. І після того, як я записав і почав перечитувати, я зрозумів: це Бог звертається до мене. Це взагалі не було тема проповіді, яка там була, тема конференції. Просто. Бог знайшов момент, коли я готов був сприймати. І я прочитав там і одна з речей, яка там була сказана: «Е, я дав тобі дружину не для того, щоб ти міняв її. Я дав тобі дружину для того, щоб ти любив її. Ви знаєте, це можна сказати банальні речі, ну що не зрозуміло. Ну це зрозуміло, зрозуміло, що дав дружину, щоб я любив її. Але для мене це був поворотний момент. Бо після цього. Моя молитва, вона змінилася. Я зрозумів, що я люблю дружину егоїстичною любов'ю. Що в мене ну, це може не, навіть не любов, це просто егоїзм. Я хочу чогось від неї, я хочу її зробити, тому що я хочу її такою зробити. Мені так буде зручно. Тобто я не думав, чого потрібно їй. Мені хотілося, щоб вона була така, як мені здається, тому що мені так буде добре. І я почав молитись, і ця молитва зайняла роки. роки. Я молився, молився. Залишаючись вночі, один сам йшов на кухню, закривав двері чи в ванну, ставав на коліна і говорив: Господи, навчи мене любити мою дружину, так як ти розумієш її треба любити. І я молився цією молитвою дуже довгий час, просив Бога, щоб він щось змінів, зміни, змінив в мені, змінив в, моє, в моєму розумінні. Ви знаєте, на початку нашого подружнього життя були речі, які мене дратували. Певні висловлювання, певні реакції, вони дратували мені в дружині. Я думаю, ну що ж це таке? Ну, що ж це, як, як так можна розмовляти? Каструля, каклета, там, да, калідор, там і так далі. <Movement> Sta, там, да, Лісапет. Ну, я можу зараз перевищую там, да. чого чогось не було. І... <autonomous waterproof> Записано, Да <реш> <реш> да І були певні речі, які от не давали мені спокою, я намагався змінити я і там натякав на це, і там говорив про це. Ви знаєте, я почав молитись, пройшов час, і я зрозумів, що мене це взагалі не нервує. Взагалі не задіває. Мої розуміння вони змінились. І сьогодні ми можемо просто пожартувати на цю тему. Ми можемо посміятись. Це перестало би. Ви знаєте. Суть в чому в багатьох речах вона так і не змінилась. Вона залишилась в цих речах такою, як вона була. Я змінився. Моє відношення змінилось. Вона В деяких моментах, вона та дівчина, яка була тоді, там, 25 років тому, в цих от певних питаннях. Моє відношення воно змінилось і воно пішло по-іншому. Тому єдність вона потребує певної праці, воно не відбувається само по собі. Нам потрібно до цього докласти зусиль. Ви знаєте, сім'я, ви знаєте статистику ж, да, статистику сімей. Ну, у вас анатомія браку проходить, ви взагалі я тут так докладаю, чуть-чуть вам докидаю, а я знаю, що ви все знаєте. е, э, статистика, вона дуже неприємна штука. Взагалі, статистика, вона безперстрасна. Це цифри. Ми можемо з нею сперечатись, там, говорити, а я не, не згодний. Може бути скільки хочеш, не згодний, це статистика, це цифри просто. І статистика, коли я, яку я колись бачив, вона говорить, що 40% браків вони розпадаються в перші півроку. В перші півроку розпадається 40% браків. Тобто 100 сімей створено, через півроку 40 з них вже нема. Уявіть собі. Статистика говорить, що. До кінця подружнього життя, ну, все своє життя, поки хтось не піде там на небо. Найкраще, звісно, щоб там в один день пішли разом, там померли, прожили довге життя і померли в один день. Ну а разом проживають життя до того, як хтось не піде в вічність, максимум 10%. Максимум без перебільшення, без перебільшення. 10%. 10%. Ми колись проводили свято сімейних цінностей. Ми його два рази проводили там, в Вижгородському районі, в самому Вижгороді. І коли ми шукали одну з сімей, там одна з номінантів була ця сім'я, яка 50 років прожила разом. Ви знаєте, це було складно. Це було складно знайти таку сім'ю. Що таких сімей виявилось їх дуже-дуже небагато людей, які 50 років разом прожили і прожили своє життя, таке довгий разом прожили. Тому, ви знаєте, статистика, вона така є. Но церква, вона не підтверджує статистику. Ми народ, особливий народ, Богом вибраний народ. І Бог помазав нас, Він благословив нас і Він наділяє нас всім необхідним для того, щоб ми змінювали статистику, щоб ми впливали на те, що відбувається в суспільстві, щоб ми не підтверджували ті речі, які в суспільстві відбуваються. А ми змінювали ситуацію, і ми були світлом, і ми були сильним до цієї землі. Амінь то но Це чогось це чогось коштує. Воно того варто, ну воно не чогось коштує. Нам потрібно для цього докласти зусиль, бо єдність вона необхідна в цьому. І над єдністю, над нею повин, потрібно працювати. Це буде певна праця, яку треба докласти для того, щоб ми побачили результат. Еклезіаст 4 розділ, 9 вірш. Еклезіаст 4 розділ, 9-й вірш. Там говориться так. Двом краще, аніж одному. Тому, тому що в них є гарна винагорода за їхню працю. Послухайте, двом краще, аніж одному. Якщо ми створили сім'ю і нам не стало краще, ніж нам було поодинці, щось не так, бо Бог говорить, що повинно було стати краще. Амінь. Амінь. Да? Двом повинно стати краще, ніж було поодинці. Це один з принципів сім'ї. Якщо ми бачимо, що щось не так, нам треба біжати куди? В ЗАГС забирати, там, писати заяву про розлучення. Ні. Нам потрібно біжати до Бога, бігти до нього. Бігти до Нього і говорити, Господи, я перед тобою схиляюсь. Покажи мені, як змінити мою дружину чи змінити мого чоловіка. Ні. Нам потрібно біжати до нього і говорити, Господи, торкнись мене, зміни щось в мені. Тому що нам потрібно збудувати цю сім'ю, і це буде чогось коштувати. Тому що цей процес він процес дуже серйозний, але передати це благословіння в поколіннях це величезне благословіння, передати нашим нащадкам благословіння сім'ї, яку ми пройшли, прожили разом, і ми а, показали якийсь приклад, ми прожили не, не ідеальну сім'ю, не ідеальний брак, не ідеальна сім'я. Но ми були людьми, які прагнули чогось. У нас була мета, ми прагнули, ми докладали зусиль. Ми робили помилки, але ми йшли цим шляхом. Ви знаєте, єдність, вона варта цього, і нам потрібно докладати зусиль. На е якомусь етапі нашого подружнього життя, не знаю, скільки ми прожили років сім, мабуть, ми прожили разом. Я е запропонував моїй дружині, щоб ми зробили оновлення завіту. Оновлення завіту. Така цікава річ. Е, і ми вирішили це зробити в церкві. Ми на одному з служінь ми вийшли з моєю дружиною на сцену, і я говорив певні речі їй, вона мені. Я їй сказав, вибач мені, будь ласка, вибач всю біль, яку я тобі доставляв. Вибач, що я не був е, тим, хто відповідав твоїм очікуванням, і що я робив ті речі, які доставляли тебе, тобі. Е, Біль і не вистачає українських слів. Огорчення, а... да? так? <ріст> Гарне українське слово. <ріст> Добре. Ну, до речі, підказуйте, будь ласка, бо українська, ви ж розумієте, вона поки що практикується все ще. Так, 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 так. <ріст> да, да, ми розуміємо, що поки що розмовляємо досить такою бідненькою такою мовою українською. І я просив у дружини вибачення, потім вона просила вибачення, і я їй знову говорив: Послухай, я хочу, щоб ти була моєю дружиною на все наше життя. Будь ласка, залишись її, я посвячую тобі своє життя.' А вона мені говорила, а я тобі посвячую своє життя. Я попросив, щоб я купив такий букет квітів, там великий, попросив, щоб його винесли на сцену, я дарував їй квіти, і я знову говорив їй: я люблю тебе, і я хочу, щоб ми пройшли все життя разом. Ви знаєте, на певному етапі це було потрібно. Бо особливо на першому етапі нашого подружнього життя ми стільки там напрактикувались друг з один з одним різні речі, які ми намагались один одному там докласти до життя з різними думками, з своїми недосконалостями, які ми прийшли в сім'ю. Але це був процес, і ви знаєте, я думаю, що це гарна штука. Не обов'язково в церкві це робити, не обов'язково на сцену виходити. Можна вдома просто сісти один перед одним чи стати на коліна перед Богом разом і говорити Богу перед Богом, і говорити один одному, вибач мені, і я посвячую тобі своє життя, і ти мені вибач, і я тобі посвячую своє життя. Тому що ми недосконалі люди, та нам потрібно любити ту половину, яка Богом дарована нам, для того, щоб ми пройшли все життя разом. І Бог, він благословляє, коли в нас є щире серце, коли в нас є пошук, Бог благословляє, він приходить все, тому що Він поєднує. Послухайте, оця річ, про з якою ми почали говорити, Бог, що Бог поєднав, Бог поєднав, то людина нехай не розділяє, не розлучає. Тому що Бог з'єднує. Він всьому присутній, не тільки людина. Ви знаєте, це докладає ще й певних думок, то е, думок про розлучення. Тому що Бог був присутній, Він поєднував. Ви знаєте, це теж це не наша тема сьогодні, добре але це теж дуже цікава думка, яка тут є, тут є в тому верші Євангелії Матвія. Добре. Друга річ, про яку я хочу поговорити, перша це єдність в сім'ї. Друга річ, вона може, я думаю, більш навіть важлива, вона номер один це єдність з Христом. Єдність з Христом. Ви знаєте, нам так важливо, щоб ми мали цю єдність, цю близькість, цю спільність з Христом. Бо без цього пройти на шлях християнський ну, просто неможливо. Неможливо пройти просто тому, що ми робимо якісь там зовнішні речі. Ми там в неділю чи в суботу приходимо на богослужіння. І від цього там буде у нас єдність з Христом. Ні. Це просто інструмент. Так? Суботнє чи недільне служіння це просто інструмент пошуку, докладання зусиль для того, щоб ми мали цю єдність. А нам необхідно, щоб ці відносини вони збудувались і ми мали їх для. Тому що без цього пройти цей шлях неможливо. Неможливо. Ви знаєте, я віруючий 31 рік. 31 рік. Я в 93 -му... 13 лютого 93-го року я покаявся. І. Ви знаєте, я розумію, що без Бога, без Його підтримки і близькості пройти цей шлях ну, просто неможливо. Ну, от моя думка на сьогоднішній день. Неможливо. Тому що викликів буде мільйон. Ситуацій буде мільйон, і нам потрібно щось робити для того, щоб бути з ним ближче і ближче і ближче. І на протязі всього життя. На протязі цього не сквізняки. Протягом всього життя. І так, Галатам Галатам, другий розділ. Мене, мене періодично виправляють, там, коли, там, да, там, коли я говорю там, на протязі, мені говорять, ну на сквозняки ні. На протягом, да. Добре, Галатам 20, другий розділ, 20 вірш. Послухайте, що говорить апостол Павло. Ну, Для мене це теж це виклик. І вже не я живу, але живе в мені Христос. А що нині живу у плоті, то живу вірою в Сина Божого, котрий полюбив мене і віддав себе за мене. Послухайте. Апостол Павло він говорить такі речі, ну, в яких я просто внутрішньо задаю питання. Павло, ти насправді маєш на увазі ти, що ти говориш? До речі, я читаю в перекладі Олександра Гиже. Я не знаю, у вас може, якщо виводиться в якомусь іншому перекладі. Супер, це все добре. Просто мені було простіше сприймати переклад Олександра Гижі. Є переклад Аль Агієнка, Куліша, Туркуняка там супер. Мені просто було прості, для мого мислення простіше сприймати переклад Олександра Гижі. Я і в церкві попросив, щоб завантажили в комп'ютер, виводили на екран теж переклад Олександра Гижі. Тому, якщо буде якісь там розходження, думка все одно буде та ж сама, просто може якісь там слова там будуть по-іншому. Павло говорить, і вже не я живу, але живе в мені Христос. Ви знаєте, я задавався питанням. Павло, ти правда? Ти говориш про те, що ти думаєш? Ти вже не живеш, Христос живе в тобі. А де ж ти, Павло? А як же твоє життя? Ти що повністю вже, знаєте, як а, в якомусь фільмі, щось щось таке сталося, там, знаєте, як там фантастичні фільми, там джу, щось в тебе війшло, і ти такое, у тебе очі вже зовсім інші, і ти пішов. Бачили такі фільми? Ага. Бачили а такі бачили. фільми. <сум> да, що в нас щось таке відбувається, і ми стаємо взагалі, там ти інша така людина з іншими очима, і ти ходиш там просто взагалі під якимось керівництвом, взагалі сам тебе вже не існує. Ну, насправді ми залишаємось. Амінь. Ми залишаємось, наша особистість залишаємося. Просто це постійний процес пошуку, як мені коритись Христу. Тому що я не можу жити своїм життям, мені потрібне його життя. І коли я усвідомлюю, що його життя це найкраще, що може бути, я шукаю цього. Бо я розумію, що нічого кращого, ніж його життя не може бути. Що його план найкращий план. Амінь. Мені треба з ним розібратись мені потрібно дізнатись чого ж ти хочеш насправді, і мені потрібно жити по цьому плану. Тому що е як відбувається часто у віруючих? Ми дізнаємося, що Бог відповідає на молитви, і Бог стає доповнювам до моєго життя. Тепер в мене є такий скіл, в мене є таке, тепер така ще додаткова спроможність. Я тепер можу Бога притягнути, щоб він робив, що потрібно в моєму житті. Він буде на мої молитви відповідати. Насправді все зовсім по-іншому. Мені потрібно розібратись, чого Він хоче. Амінь. Мені потрібно дізнатися його думки, його бажання, бо я розумію, що якщо я піду його шляхом, це найкраще, що може бути. Що мій, мій план він може бути дурний взагалі, взагалі дурний. Я собі щось надумав, намріяв, чи... тому що в мене було таке виховання, чи моє таке оточення було. А мені потрібен його план, бо він люблячий батько, він любить мене і він бажає для мене найкращого, і мені потрібен його план. Мені потрібно дізнатись і піти саме цим шляхом. Тому Павло говорить, і вже не я живу, живе в мені Христос. Я не знаю, наскільки Павло, заявляючи ці речі, він там говорив ці речі твердо, ну, думаю, він він знав, про що він говорить. Я для себе завдав питання, і я сказав, а я не можу на 100% сказати, що так. Ну, чесно, я не можу сказати, що вже не я живу, Христос живе в мені, що Він повністю живе моїм життям. Я можу сказати, я хотів би цього, я прагну цього. Я шукаю цього, але от такого нема в моєму житті на сьогоднішній день. но я хотів би, щоб цього було більше і більше і більше і більше. Ви знаєте, якщо б ми могли задати питання самі собі, а наскільки відсотків, як ви думаєте, Христос живе в вас? От наскільки на відсотків? Не треба ні руки піднімати, нічого для себе. Наскільки відсотків Христос живе в мені? Наскільки відсотків я даю йому можливість, скажімо так. Наскільки відсотків я даю йому можливість жити в мені? Тому що Він повинен, цей процес повинен прогресувати в нашому житті. Це прогресивний процес, і нам потрібно рухатись далі в цьому питанні. Добре, з цією думкою ми залишаємось і рухаємось далі. Питання номер три. Єдність в церкві. Це взагалі це дуже цікава річ. Ті, хто в церкві вже давно, ви розумієте, що єдність в церкві це просто класна, весела річ. а Маски шоу. А, must have. Я почув перші букви і я вже додумав. Так буває. Давайте ми почнемо зразу з місця списання. Ефесянам 4 розділ, починаючи з першого вірша. Апостол Павло знову ж таки говорить: сучасний переклад, я взяв сучасний переклад із-за одного вірша тут. Це вже не, не, не гижа, не торкуняк і так далі, це сучасний переклад. Тож я, як в'язень, який належить, належить Господу, благаю вас жити так, як то личить людям Божим, та бути гідними поклику Божого. Послухайте, я перший цей вірш просто хотів би, щоб ми вникли ще раз перечитали його. Тож я, апостол Павло говорить, як в'язень, який належить Господу. Ну, взагалі, просто а, апостол Павло такий заміс просто робить думки тут. Він говорить: я як в'язень, який належить Господу. Супер просто. І далі. «Будь завжди, будьте завжди, другий вірш, будьте завжди покірливими і лагідними, а також терплячими. І приймайте один одного з любов'ю. Послухайте, другий вірш просто треба на холодильник дому повісити. Будьте завжди покірливими, завжди покірливими і лагідними, а також терплячими і приймайте один одного з любов'ю. Вау! От як можна бути завжди покірливим і лагідним? Да, коли щось вдома відбувається, береш е, свою дорогоцінну, ведеш його в дорогоцінну холодильнику і говориш: давайте подивимось. Давайте подивимось, що там написано на цьому холодильнику. Будь завжди покірливим і лагідним. Супер. Далі, третій вірш. Намагайтеся зберегти єдність Здоровим духом. Намагайтеся зберегти. Послухайте, я, е, я в іншому перекладі читаю, тому послухайте. Намагайтеся зберегти єдність, даровану духом, ревно бережіть її. Намагайтеся зберегти єдність, даровану духом, ревно бережіть її. Є лише одне тіло і один дух. А ви були покликані Богом, щоб розділити одну надію. Є лише один Господь, одна віра, одне хрещення, є лише один Бог і Отець всіх. Він володар усього, виявлений в усьому, і Він усюди. Супер. Супер. Ви знаєте, слово Боже, воно класне, воно смачне. Коли ви його читаєте, коли ви вдумаєтесь в нього, його можна їсти, як їжу. Воно смачне, це Боже Слово. І насправді він говорить: ревно бережіть єдність. Докладайте до цього зусиль. Тому що єдність в церкві це певні зусилля. Ми зібрались дуже різні люди, дуже різні, з різним досвідом. Різні по віку можемо бути. У нас різні уподобання, ми по різному, різні обдарування у нас. І якщо ми докладемо зусиль, то це все буде збудовувати і давати більше. Якщо ми не докладемо зусиль, це буде нас роз'єднувати і розводити в різні, в різні сторони. Давайте ми ще один вірш подивимось. І дещо попроговоримо про це. Римлянам 12 розділ починаючи з 6-го вірша. Та згідно з даною нам благодаттю, маємо різні обдарування. То чи маємо пророцтво, послухайте, ми маємо різні обдарування, так? То чи маємо пророцтво, пророкуй в міру віри, чи маєш служіння, перебувай в служінні, чи навч... навчитель в навчанні, умовляч, чи наставник умовляй, чи роздавач роздавай у простоті, чи ста... старший учиняй старшинство старанне, чи доброчинець чини добро з радістю. Ви знаєте, ви виходячи з наших обдарувань, ми можемо бачити по різному. Тому що у нас різні обдарування. Да? Молотовники говорять, треба молитись і молитись і молитись. Прославлення – ні, треба славити, ми небо відкриємо. А вчитель говорить, ні, потрібно всіх спочатку навчити, тому що якщо люди буде і так далі. А євангеліст говорить, да киньте вас, все, треба йти людям, Євангелія проповідувати. У людей різне обдарування, різний погляд, вони бачать по-різному. Так? От я візьму стакан з водою зараз. От я, якщо ви уявіть собі, я візьму його зараз тут і от лину стокан води. розлюю тут на кавролін, ви подивитесь, і я у вас просто 100% говорю, що тут будуть різні, різні думки. Виходячи з ваших обдарувань, ви по-різному на цю ситуацію подивитесь. Ви будете сприймати це, і ви будете думати, дивитись на мене, виходячи з того, як ви мислите, тому що у вас є різне мислення, різне сприйняття. От тут говорить апостол Павло. Да. А, в шостому вірші Згідно з даним обдаруванням, маємо різні, з благодаттю маємо різні обдарування. То чи маєш пророцт пророкуй в міру віри? От людина з пророчим обдаруванням, якщо б я розлив воду, він би подивився. Пророчі обдарування це людина, у якої має певні уяви. Він, він картинки певні бачить. Він би подивився і сказав би: послухайте, він не просто так розлив воду. В цьому щось є. Брати і сестри, це останній дощ. Це духовна дія. Ви послухайте, він: послухайте, брати і сестри, останній дощ! Це пророча дія. Тобто людина з пророчим обдаруванням, вона би бачила це так. А що би там далі говорить е, служитель? Там, людина, яка служитель? Що він сказав? Люди група <с> порядку прокриваю. Ха-ха-ха. <customs> А людина з дарами служителя він сказав би, слухайте, несіть ганчірку. Ганчірку, де ганчірка? Треба протерти, бо кавралін там намокне, а потім там, як там же плитка знизу, гнити буде. Там хто його знає, що буде. Давайте скоріше, давайте промокнемо, там все. В нього ніяких думок про те, що тут по останній дощ в нього не було, б, він просто думав би: Він просто думав би, що треба це повитирати. Хто у нас там наступний вчитель? А вчитель, людина з обдаруванням вчителя. Він сказав би, слухайте, а де в Біблії написано, що можна воду розливати? Де таке в Біблії у вас є? Скажіть мені. І хтось там згадав би, а пам'ятаєте, коли Давид. Давид сидів там в печері, і до Філістимського там колодязя пішли сильні і принесли до нього воду. І він сказав: Ні, я цю воду я пити не буду, бо ця вода це ціна крові. І він взяв і вилив воду. Вау! Е, в Библии Е! Да вы вам воду! Можно. Не <риклад> Да. Кто там что-то на нас дали? Умовля, умовляч чи наставник, да? Умовляч, наставник. А людина, яка має таке обдарування, скаже: слухайте, брати, і сестри, давайте не будемо нервувати, нічого страшного просто. ну розлив воду, ну це ж не проблема. Давайте мир збережемо. Давайте будемо, все буде добре, зараз витримо, зараз ще все приберемо і все буде добре. Тому що у людини в неї такі обдарування, да? тому що він людина, яка хоче зберегти мир. Він умовляч, наставник, давайте спокій і так далі. Роздавач, на липу ще вас. Роздавач, роздавач. Да, роздавач, 100%. Він сказав, би, дайте ще води. Чи сказав би там, давайте купимо 5-6 пляшок, щоб вони стояли завжди. <плес> да. І взагалі кожному по пляшці роздайте, хто його знає. <плес> да. <плес> да. <плес> да. <плес> Тому що він роздавач, в нього є певні обдарування. Да? А старший старший нічого не робив би. Ви знаєте людей, у яких є а, таке таке мислення. В нього в голові вже все розклалось. Він вже знаєте, так, слухайте, по-перше, -по треба написати а, інструкцію. Що треба робити, якщо воду розільють, щоб це було зразу виконано. Так, а, а той, хто вчитель, будь ласка, розберись в Біблії, як це треба взагалі об, обґрунтувати. Для цього ми робити. Так. А, а всім іншим, так, треба, щоб завжди ганчірка була. А взагалі проповідникам, які будуть приходити, будь ласка, інструктаж, зразу давайте воду не розливати. <реш> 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 да, воду не ставити на кафедру. Тому що в нього інше мислення. І він виходить з цього. Хто у нас там ще є? Да? Доброчинить. Доброчинить би підійшов до пастора, сказав, пастор, а от гроші. А, будь ласка, давайте каверлін замінимо, а, новий постелимо в ніяких проблем, все нормально. І вот ще може гроші. Давайте на всякий випадок води купимо. Що вода завжди була, давайте там накупимо ще води, щоб вона стояла, там все буде добре. Тому що це його. Його це його розуміння, він так мислить. Послухайте, і люди мислять пороги по-різному, і це може об'єднати нас, тому що якщо кожне з цих дарувань воно буде виконувати свою частку, ми будемо робити набагато більше ніж кожний поодинці, тому що, якщо ці дарування розберуться разом, ми можемо зробити Божу справу так класно. Ми можемо розширити Боже Царство так сильно, тому що ми будемо бачити в іншій людині її обдарування, ми будемо цьому радіти. Амінь. Амінь. Давайте а, просто докласти зусиль, щоб бачити в людині її обдарування, її спроможності, і бачити, як це можна зробити на краще. А, ви знаєте, ми стикаємось з цим постійно в церкві. І церква для того, щоб ми мали єдність. Нам потрібно докласти до цього зусиль. Наше обдарування, вони є у кожного. Необдарованих людей нема. Ви знаєте? Ми всі обдаровані люди. У нас у всіх є якесь обдарування. Але нам потрібно бачити це в іншій людині, і нам потрібно бути людьми, які терплячі до іншої людини. Тому що люди бувають в своєму обдаруванні дуже категоричні. Вони так бачать, і моє бачення, вона найкраще. Знаєте, як люди бувають, говорять. Собаки лають, караван йде. Да? І чомусь завжди. Вони завжди караван, а всі інші завжди собаки. собаки. А буває двоє навіть. Двоє один про про один про іншого думають. І у кожен із них караван. І так важливо, щоб ми. Щоб ми навчились мислити, ми навчились мислити Божими категоріями, ми навчились бачити іншу людину і її обдарування і любити її такою, як вона є. Це церква. Амінь. Ми в церкві Божій для того, щоб підтримати, допомогти розвинути це це обдарування. І щоб людина зробила для Бога все, що вона може зробити, і з розумінням до цього ставитись. Якщо людина категорична, ставитись до цього з розумінням. Ви знаєте. Колись я почув. Скільки в мене ще є П'ять. Добре. <рис� 'я> Ви нам не мішаєте, так? Да? <рис� 'я> да, да. В ленті новостей мені не мішає доходити. Да, да. Добре. Ситуація така. Колись була. Є, був такий паспорт, пастор білі джудогерті. Центр перемоги, Аклахома, Талса, Аклахома. Колись до нього приїхав один служитель, і після служіння його підвели до білі джудогерті, він стоїть з ним, розмовляє, і тут розповідає він: приходить якийсь чоловік, хлопець молодий, і видно, що в нього є якісь ментальні проблеми, в нього присутні. І вони стоять, розмовляють з біля джудогерті. Тот підходить, говорить, дивиться в підлогу, підходить, і нічого там далі не здрасті, ні до свідання. Він говорить: скажіть мені, будь ласка, а ваша дружина вже померла? А той служитель, який стоїть, який з іншої країни приїхав, він говорить: я дивлюсь, думаю, що тут відбувається взагалі. Як це так можна? Він що очікує, що вона помре, чи що вона вже померла? Що за запитання такі? А біля говорить, вибач мені, будь ласка, говорить, здравствуйте, вітаю вас. Ні, моя дружина, вона жива, все нормально. Він бачили, жінка сьогодні прославлення вела. Це моя дружина. Да, все добре. Він говорить: Ааа. А ваші діти вже померли, тут тут взагалі думаю ну що ж це таке відбувається? То чого й вони заберуть кудись? А це ще були 90 років. А хто, хто був в 90-х роках в церкві, ви пам'ятаєте, що треба було, щоб все було правильно, там що ж таке, да, увести людина якщо вона невірна і треба там вивезти там, кудись і так далі. І він стоїть, спостерігає за цим. А білі ж говорить: ні, вон, бачите, вон моя донька, а вон там, вон мій син. Тобто, все нормально, в живі, все добре. І потім він говорить, мабуть, він вже не чекав наступного питання, перехопив ініціативу. Говорить, а ви сьогодні перший раз у нас в церкві. Він говорить, да, перший раз у вас в церкві. А, говорить, а ви приїхали машиною? Ні, я машиною не приїхав, бо а, я не можу водити машину. І розвертається і пішов потихеньку. То вже до побачення нічого не говорив. І той дивиться на цю ситуацію, а біля Джудогір до нього повертається, він, вибачте, говорить, да, давайте далі, будемо розмовляти. І розмовляє далі. І він говорить: я взагалі не пам'ятаю нашу розмову з Білі Догерті. А говорить, я не пам'ятаю, про що ми з ним розмовляли. Но цю розмову я в деталях говорить, і пам'ятаю. І він говорить: ви знаєте, що ця розмова вона створила. Він говорить, що ця людина взагалі? Ну, що вона тако? Ну, вона питала, просто уточнювала. Ну, померла чи не померла там? Ми розуміємо, що потрібно було б там в нашому розумінні підійти і сказати: Ей, як дружина, як дітки, чи все нормально? Вон ми тоді подумали б, що все добре, ну, людина адекватна. Да. А людина в неї стежки по-іншому в голові йдуть. Вона інша. Ну от він інший. Він не те, що він поганий, він інший. Він же з ножем не прийшов, там, з поясом смертника, там сказав, що взірву тут всіх. Ні, він прийшов, просто уточнює якісь моменти в його розумінні. Уточнити, прийшов там. Померла чи не померла? Але питання в чому? Він інший. І навколо нас інші люди. Інші. Вони не такі, як ми. Вони не так, як ми мислимо. Вони можуть не так, як ми задавати питання. в них по-іншому можуть бути стежки в голові. У нас в команді є люди, але вони настільки по-іншому думають. Ну, Просто по-іншому думають. Іноді я я хотів би, щоб я більше витримував. Но він, вони по-іншому думають. но в деяких питаннях це благословіння. Тому що він думає по-іншому, він задає питання з такого боку, з якого я не думав. І я думаю, ага, давайте про це теж подумаємо, тому що важливо, давайте і це питання продумаємо. Але вони інші, вони не такі, як ми. І ми можемо цих людей відштовхнути, ми можемо сказати, що вони погані, неправильні, тому що вони не такі, як ми. Чи ми можемо приймати, ми можемо любити, і ми можемо бачити кожну людину особливим, особливим, тому що Бог має спасіння і для такої, і для цієї, і для цієї, і Він теж може бути донькою чи сином Божим. Амінь. Тому ми можемо в церкві підібрати всіх таких, як ми, щоб вони були схожі на нас, однакові. Двоє з ларця одинакових сліця. Хто мультик бачив цей? Не всі бачили, я бачу. Так, добре. Та, а це говорить, що е, е, хтось вже іншого покоління. Я колись пошуткував в церкві, бачу, я про пластилінового йожика, мультик такий є. І я пошуткував про цього йожика і бачу, молодь взагалі не реагує. Ви знаєте, я себе, я себе відчув, що я людина іншого століття взагалі. Добре, ладно. Хочу прочитати декілька віршів і закінчую. Просто прочитаю їх. Їх багато, набагато більше цих віршів в Біблії. Але вони говорять про відношення один до одного. Один до одного. 1 Петра, 4 розділ, 8 вірш. 1 Петра 4.8. А найперше з поміж усього майте щиру любов один до одного. Тому що любов багато гріхів покриває. Майте щиру любов один до одного. 1 Петра 3.8. Нарешті будьте всі однодумцями. Співчутливі один до одного. Любіть, як брати милосердні, дружелюбні при доброму глусті. Співчутливі один до одного. Євреям 10:24. Будемо уважні один до одного, заохочуючи до любові і до добрих справ. Уважні. Колосянам 3:13. Поблажливо ставтеся один до одного, прощаючи взаємно. Якщо хтось має на когось скаргу, як Христос простив вас, так і ви. Поблажливо ставтесь один до одного. Єфесянам 4:32. Але будьте добрими один до одного, співчутливі. Прощайте один одному, як Бог у Христі простив вам. Будьте добрими один до одного. Ви знаєте, в Біблії дуже багато настанов в цьому напрямку. І... Якщо церква вона сприймає ці речі і вона працює над цим, ми будемо бачити обдарування один в одному, і ми будемо служити один одному, щоб церква вона збудовувалася, щоб ці обдарування розвивались, і ми будемо розуміти, що люди, які навколо нас, вони можуть бути не такими, як ми, і в цьому нема проблеми. Це непогано, це Бог може використати для твоєї слави, а ми можемо послужити кожному з цих людей для того, щоб вони зростали. І для того, щоб церква вона досягала всього, чого Бог хоче, щоб ми досягали. Це важлива частина. Тому а, там, де говориться, намагайтеся зберегти єдність, здоровану духом, ревно бережіть її. Нам треба докладати зусиль до ревності, бо ми разом можемо набагато більше, ніж поодинці. Ми разом можемо набагато більше, ніж поодинці. Бог поєднує нас і він нам дає таке благословення бути разом. Давайте будемо молитись. Піднімайтесь на ваші дорогоцінні ноги, уже пора розм'ятись, бо я вас затримав досить довго. Помолимося і я уходжу з вашої дороги. Батько Небесний, ми схиляємось перед тобою, ми дякуємо тобі, що ти вірний завжди. Боже, ти бачиш наше серце, бачиш наші думки. Господи, допоможи нам будувати єдність. Боже, допоможи нам будувати єдність в наших сім'ях. Боже, допоможи нам будувати єдність, по-перше, з тобою, Господь, бути одним цілим з тобою, Христос, намагатися досягати цієї єдності. Боже, допоможи нам будувати єдність в Твоїй церкві. Боже, щоб ми були тією церквою, яка приймає, яка любить, яка покриває. Боже, яка дарує ту любов, яка сьогодні потрібна кожному, хто оточує нас навколо, Боже, щоб ми могли розповсюджувати Твоє царство, щоб ми зростали. Боже, щоб ми. Ділились з тобою, Боже, і щоб ти робив через нас все, що Ти запланував на цій землі. Ми перед Тобою схиляємось, Небесний Батько. Заглянь, будь ласка, в наше серце. Боже, заглянь і вибач нам там, де ми вчиняли невірно. Боже, там, де ми були занадто категоричні. Боже, там, де ми не готові були відкрити своє серце, будь ласка, батько, зглянься на нас і допоможи нам, зміни нас, Боже, для того, щоб ми пішли, пішли тим шляхом, яким нам потрібно. Найти. І нехай у всьому цьому буде звеличене і прославлене Твоє святе ім'я. Ми дякуємо тобі, Боже, за твою працю в нас і через нас, і тобі, нехай буде вся слава наш Бог. Отець, Син і Дух Святий. Амінь. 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 Амінь.